Thank you.
Святі Боже, святі кріпкі, святі безсмертні, помилуй нас. Запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, що вибрав мене, вже від утроби матері моєї, і покликав своє благодаттю, зволив об'явити в мені сина свого, щоб я проповідував його між поганами, то я негайно, ні з ким не радившись, ані подавшися в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, пішов в Арабію, а потім знову повернувся в Дамаск. По трьох роках потому пішов я в Єрусалим відвідати Кіфу і перебував у нього 15 день. А з іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
навіки. Алілуя! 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 Будь мені Богом захисником і домом пристановища, щоб спасти мене. Oh.
серця. Дорога українська мова, слава Ісусу Христу! Слава! Найперше, я би хотів сьогодні всіх вас щиро привітати. Спочатку, на першому місці, хочу привітати монахів цієї святої обителі, які сьогодні святкують 10 років відновлення нашого життя чину святого Василія Великого тут, у Стольному Граді, в Києві. Я вітаю цим святом увесь Василянський чин в особі найвищого настоятеля в Україні, отців Василія, протоархімандрита отця Іонікія. Ми бачимо, які ясні плоди принесла молитва, праця отців Василія у Києві. Бо теж сьогодні я вітаю цю нашу громаду, цього храму святого Василія Великого, із завершенням духовних справ, реколексій, які проводив отець Теодосій Янків, той, який фактично відновив Василіянське наше життя тут, у Києві. Ми сьогодні його між нами щиро вітаємо. Сьогодні ця обитель переживе історичний момент, тому що голос її, голос проповідника, буде чути не лише внутрі храму, але так само цей голос буде ширитися назовні, будити усіх людей до зустрічі з Господом Богом. Ми сьогодні будемо освячувати дзвони для цієї нашої обителі. Як ви знаєте, що найбільший дзвін в нашій слов'янській традиції ми називаємо благовість. Дослівно носій благої, доброї вістки, а тою вісткою є Євангелія. Те Боже Слово, яке будить і кличе людину на зустріч з живим Христом у тому святому храмі. Тому дякуємо усім жертводавцям, які направо відкрили уста тій обителі для того, щоб можна було голосити Слово Боже у цьому святому місці. А особливо хочу привітати тих наших мирян, які цього тижня розпочали своє особливе навчання в Києві, які направду будуть слухати цілий курс лекцій під назвою «Основи християнської віри і служіння». Я знаю, що сьогодні ви всі тут в храмі, ми всіх вас щиро вітаю. І бажаю вам глибоко пізнання того Божого задуму щодо кожного з вас і щодо нашої церкви у цьому часі. Сьогодні, як завжди, Господь Бог до нас промовляє. Він до нас говорить через Слово Святого Євангелія, яке ми щойно почули. Хто уважно слухав, мабуть, відчув, що євангелист Лука, коли описує прихід Ісуса Христа до місця, яке зветься Наїм, описує нам пастку. Коли хтось собі уявляє, як виглядало стародавнє місто, це була фортеця, укріплена потужними мурами. Увійти або вийти з того міста можна було лише через міську браму. Давнину, коли хотіли закласти нове місто, виконували особливий обряд, який зветься в латинській мові «лімітаціо». Згідно передання Рому і Рем, коли забрали Рим, вони опорали те місце, де вони хотіли жити, такою борозною. А Костянтин, закладаючи нову столицю своєї імперії, взяв спис і визначив коло довкола нового міста. Що це коло мало означати? Це коло обмежувало, або радше відокремлювало місто живих від міста померлих. Для того, щоб некрополіс, місто померлих, було поза межами міста, в якому хотіли жити у майбутні жити. І ось коли Христос зближається до того міста, що він бачить? Кого він зустрічає у брамі того міста? Він зустрічає того
похоронному процесу. То означає, що жителі того міста, міста живих, оточеного некрополісом, містом померлих, знаходилися у пастці смерті. У цій похоронній процесії Христос побачив мертвого юнака, а відтак його матір, яка не плаче. І звертає нашу увагу у тій всій процесії саме на постать матері. І Лука каже, що це була вдова, і вона хоронила свого єдиного сина. У даному суспільстві жінка не була суб'єктом суспільного життя. Вона завжди мусила бути жінкою когось. Отож, вдова, яка втратила свого чоловіка, навіть не могла до кінця бути господиною того маєтку, який отримала. І тому вона одинокою надією тої жінки, надією на її майбутнє, був її син, єдиний син. І що сталося? Її надія вмерла. Більше того, сьогодні, в цей момент, коли ця похоронна процесія виходить для того, щоб йти з міста живих до міста померлих, це мати хоронить свою надію. Надія на майбутнє. Хоронить надію на життя. Але Христос приходить встати у тій міській брамі. Христос бере за руку того юнака і говорить до померлого. Дивна річ, правда? Померлий зазвичай не чує людського голосу, але чує голос свого Творця. Ось є той голос, який покликає до життя. І той дотик Христа передає життя, наново вдихає життя у те Боже сотворіння, яке він колись назвав своїм образом і своєю подобою, своєю людиною. В той момент дотику до того сина, в момент, коли Христос розмовляє слово, стає поворотним моментом у тій історії. Чому? Тому що ця процесія повертається назад. Іде уже у попереджений бік. Він не просто віддає матері її воскреслого сина. Він повертає їй надію на життя. І вся процесія входить в місто життя. Бо там є життя, де є Христос. Там є надія, де перебуває джерело життя вічного. Там є життя і надія, де Христос перебуває. Дорогі Христі, брати і сестри, той час, той момент, коли Христос нас може зустріти, є сьогодні, тут, у тому храмі. Кожна людина, яка живе своє життя без Бога, насправді марширує в похоронній процесі. Тому що вона кожним днем свого життя робить кроки смерті. Вона кожного дня йде від домівки до домовини. А те місто, яке викидає Бога із свого життя, із своєї культури, перетворюється на пастку смерті. І те місто, та країна, те суспільство, та культура відбирає надію у своїх мешканців. Поступово починає переводити їх від життя до смерті. Тому Христос сьогодні промовляє до кожного з нас. Юначе, юначко, каже тобі встань, прокинься. Він сьогодні бере кожного з вас за руку. Для того, щоб повести в іншому напрямку. Повести від життя до життя вічного, у цьому пасхальному русі до свого Небесного Отця. Я знаю, що під час тих реколекцій духовних прав центральною темою було
була тайна Пресвятої Христі, правда? Тайна Святого Причастя. І сьогодні в тій літургії ви зможете прийняти Святе Причастя. Тобто Христос торкне вас своїм тілом і своєю кров'ю, так як Він торкнув і воскресив того померлого сина у цій нещасній жінці вдови. Тим дотиком до серця і життя кожного з вас. Нехай Він промовить до вас свої життя. Дайте слова і поверне кожному з вас надію і поведе за собою у життя вічне. Бачите, та брама міста Наїв, яка була порогом до смерті, в присутності Христа перетворюється на поріг до життя. А син, воскреслий син, стає провідником і свідчим надії. Переступити поріг надії. Це була назва книги, яку свого часу скерував до сучасної людини блаженний папа Іван Павло ІІ. Бо він хотів, щоб людство маршувало не в охоронній процесі, але йшло дорогою життя вічного, якою є Христос. Тому я знаю, що теж особа Івана Павла ІІ теж була такою особою, над якою ви роздумували під час тих реколекційних справ. Нехай він буде для всіх нас прикладом тої людини, яка сама йде за Христом у життя вічне і за собою провадить усю громаду, усю свою церкву. Нехай Христос буде нашим світлом, нашим дороговказом, нашим поводарем до життя вічного, для того, щоб це святе місто, наш золотоглавий Київ, який звемо другим Єрусалимом, не був пасткою смерті, але місцем живих і дорогою до життя. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякую за перегляд!
Там Христос будував цю живу спільноту. І тому сьогодні на знак нашої єдності з Богом, на знак єдності між собою, відновимо цей акт святого хрещення, яке нас ввело у християнство, і коли приймемо святе причастя, яке вчиняє нас живими свідками Ісуса Христа. Тому кликали ми тут, відкрийте двері для Ісуса впродовж 8 днів. Нехай ці слова зараз будуть для нас такою силою для відмови того, що ми вже маємо, що ми обретися Ісуса Христа. Господеві, помолімся! Господи, помилуй! Велико, Господи, наш Боже, поклич оцих шлуб Твоїх до відмови святого Твого просвідчення, і знову на них зійшли цю велику благодать святого Твого хрещення. Здійми з них стару людину, віднови їх на життя вічне, наповни їх новою силою святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб не були вони більше дітьми тіла, але дітьми Твого царства. Благовоління, благодаті, єдиного Сина Твого, з ним ти є благословений Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. А зараз кожного з нас окремо я буду запитувати, але будемо відповідати єдине серце, єдиними устами, як одна спільнота родини. Чи відрікаєшся сатани? Чи відрікаєшся всіх діл його? Відрікаюсь. Чи відрікаєшся всіх ангелів його? Відрікаюсь. Чи відрікаєшся всього служіння його? Відрікаюсь. І чи відрікаєшся всієї гордості його? Відрікаюсь. А тепер, щоб нас почув весь Київ, чи віруєш в Ісуса Христа? Вірую. Чи віруєш в Ісуса Христа? Вірую. Чи віруєш в Господа Бога нашого Ісуса Христа? Вірую. А зараз відносимо всі хрестики до гори, тримаємо в правиці, і всі так само єдиними устами, єдиним серцем і сповідуємо. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Отця неба і землі, Всеобійного і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдиного одного і Отця Божого, перед всіма віками, світло і світла Бога істинного і Бога істинного, рожденного, несотвореного і незаслуженого за все наші, що ще зі мною все сталося. Вірна для нас людей нашого рада спасіння зійшов із небес і воплотився в Духа Святого і Марії Діви Спаса Чужинного. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата і страждав і був покараний. І воскрес в третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить право Божого, і вдруге прийде зі славою і судить живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворящого, що і лице і сина і скорі, що з Отцем і Сином і Його променем вільно слава. Що говорив через пророку, єдину святу собору на Господську церкву, і сповідує на хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя Божого віку. Амінь. Благословений Бог, що хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. А зараз на знак
спільна з Господом Богом, так само і привітаємо себе на знак єдності між собою. Так як робили це перші християни, коли сходилися на ламання хліба, на ці перші служби Божі, вітали себе як діти, як брати і сестри, подаючи собі правицю, чи піднімаючи себе, кажучи «Христос посеред нас». Привітаємо себе. Де стоїмо і скажемо «Христос посеред нас». Oh.
Thank you.
благословені єси, пресвятий благий, і живопрящий Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Oh, Boże,
Ай, я розбив.
Господи, щоб визнівали славу Твою, бо Ти сподобив нас причастився. Святі Твої, Божественні, безсмертні, і животворящих таїн, збережи нас у Твоїй святині, весь день повужатися праві Твої. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, помилуй. Amen.
Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, по все час, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший владико, благослови. Амінь. Слава Богу, приймаємо
apostolské blagoslovenia, kde nadali vhodný výkus dva všim účastníkom všetkých misií, i ty rečami, kým ty majete svůj úkol. Blagoslovením se můžu Boha Otca i Syna i Svätého Ducha, nechaj zjde na vás i prebuvaj s vami zavždy i po vše čas i na věky. Oh.
людям, тим жертводавцям, які уможливили деякі сьогоднішнє свято освячених дзвонів для цього храму, для цієї побитої. І щоб їм особливо подякувати, нехай будуть прочитані патріарші храму. Грамота Верховний Архієпископ Києво-Галицький Святослав. Високоповажному панству Євгенові та Любові Блажівській, паротянам храму Святого Василя Великого міста Києва, з нагоди 10-ліття заснування монастиря та візиту блаженного Івана Павла II. Мир вам у Господі! Бажаю сердечно привітати вас разом із вами, подякувати Господеві за всі благодаті, які ви від нього отримали. Оцінюючи вашу ревність та Божої слави та добра Української Греко-католицької церкви, вашу жертовність за довольствування дзвонів храму Святого Василя Великого міста Києва, складаю вам сердечну подяку та висловлюю вам визнання і поклону. Нехай милостивий Господь щедро винагородить вас за весь цей труд, даючи вам силу і бажання жити у святості і любові до нього. Благословення Господні на вас, Святослав, та Київ Препатріаршому собою Воскресіння Христового 28 жовтня 2011 року Божого дня. Такі самі, якими самі метами, де нагороджується Михайло та Марія Костюк, Сергій та Наталя Блажівська, Сергій Ботвінко, Ольга та Сергій Савуля, Володимир та Ольга Полусипни, Леонідові Ботвінко, Романові та Марії Шинкову, Андрію Валерійовичу Хохлову, Ользі Бартна, Олегові та Валентині Шуха, Іванові та Марії Гонянські, Петрові Бенею, Іванові та Зиновії Гущака, Оксані та Сергії Блажівській, Дивіцьку, Родині Білозір, Зесті, Богданові та Олянки Мінна, Любомірові та Богомську, Ростові Тобто усім добрим людям, усім жертводавцям, з якими були, які є, які будуть, хай вам це було щедро вигородити щастя, здоров'я, довгая і славна життя. Yeah.
зробити. Але ще хочу також подякувати всім вас, тому що ви всі спільно ці кошти зібрали на підходи. Це не малі кошти. Як я тепер дивлюся, то дивуюся, як ми змогли такі кошти зібрати. Ті грамоти, які були зачитані, це тільки ті люди, які дали більшу частину грошей. Але всі разом, наша громада, ціла громада, і ми зібрали ці кошти. Наша передача, наша спільна, наша зусилля і наша праця. І я також хочу два слова тільки сказати за парафіяльні оборотні положення, що ті, що готуються до лічання, будь-які всі, що працювати не буде, просто проходити в листопаді. І в суботу неділю цього тижня в нашій парафії буде проходити школа евангелізації святого Андрія Православного. Запрошуємо всіх бажаючих до школи, перший курс. А зараз проходимо урочисто на пустяк. Хто не причащався, так залишиться у храмі, щоб прийняти святе причастя. А потім пішла, хто вийде на майдан перед церквою. Тут будемо причащати перед іконостасом всіх, які не запричащалися. Так само пішла посвячення Сьогодні буде посвячення Я писав знаком недобільне заклада. Свічки, брестики і всі речі, що ви будете розв'язки, розв'язки ворогу. Тобто, коли ми надавали аудиторію, нам можна подяки, право вогу, де діляти сумати, але вам не можна бути Отже, після моєї розв'язки дзвони, це все можна буде робити і говорити. Зараз всі, хто ще не запричастався, на хвилину лишитися з нами і тут обійти не причастався. Можна? Кумочку. Yeah.
Thank you.
наших, Ісусова Кирбовзана, за смертяще Цибову християнству, за весь прижит любой, Господи, помолимся. Господи, помилуй! Благодаттю і животворящого духа. Амінь.
стави нам благодатью і животворящого духа. Амінь. Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Рафаїл. Згідно стави нам благодатью і животворящого духа. Амінь. Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Теодозій. Згідно з даною нам благодатью від животворящого духа. Амінь. Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Іван. Згідно з даною нам благодатью від животворящого духа. Амінь. Ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Сергій. Згідно з даною нам благодатью від животворящого духа. Амінь. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа нехай називається іменем Юрій. Згідно з даною нам благодатью від ім'я животворящого духа. Амінь. В ім'я Господа Ісуса Христа нехай називається іменем Олег. Згідно з даною нам благодатью від животворящого духа. Амінь. Господи Боже наш, ти хочеш, щоб всі вірні твої завжди славили тебе і поклонялися тобі. Ти в старому завіті повелів рабу твоєму законоположнику Мойсею зробити срібні труби, а синам Аароновим священникам, коли вони приносили тобі жертву, зробити в труби, щоб люди, почувши їх, були готові поклонятися тобі і стиратися, щоб приносити тобі жертви, а під час битви через трубний голос міцно озброюватись на перемогу над ворогами. І нині, владико, присвятий, смиренно молимо тебе, поглянь милостиво на благання достойних рабів твоїх і дзвониці, на служіння святій твоїй церкві, на славу величної святого імені твого споруджені, небесним святим твоїм благословенням, благодаттю всеосвятою від Твого Духа, благослови і освяти, і влий в них силу твоєї благодаті, щоб коли вірні твої почують голос звучання їх, утверджувались в благочесній вірі, та мужньо протистояли всім диявольським підступам, і перемагали їх молитвами і повсякчасним благослов'ям тебе, істинного Бога. І щоб дзвониці спішно вели до церкви на молитву, на славослов'я святого імені Твого в день і вночі, щоб тихомирювались голосом їх і переставали вітряні бурі, град і вихри, страшні громи і блискавки, злотворні і шкідливі повітря. Бо Ти, Господи Боже наш, все, що хочеш, преславно створиш і чудодієш на славу Твою, на спасіння і користь вірним Твоїм, не тільки через розумні і духотворені творіння Твої, але через бездушні, як жертву Мойсея і мідний змій у селі. Тобі все можливе, і нема нічого неможливого. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Боже наш,
і тобі славу сила, і безначальному Отцю, і Пресвятому Богому, і Святому Твоєму Духові, нині во всі часи, на віки вічні. Благословляйся, зв'язуйся з мови Отці, окроплення водою цією священою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. А тепер помазуємо дзвони святим і великим миром, тим самим миром, який уділяємо тайну миру помазання. Благословляються і зв'язуються дзвони ці, окропом цієї священної води. Слава тобі, Тройце Святана, Боже наш, слава тобі! На славу Пресвятої Тройці, алелуя! Алілуя! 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 А, голуб пролетів! Я не хочу стільки чути. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Дякую за перегляд!
Thank you.